жизнь пройшла в нас не напрасно. Знов приїхали у Красне! Підманула, підвела! Як би там та не було, ти зустрічай мене в село! На зустріч оцю чекала Європа. І знову у Красне приїхали куми. І з Конотопа на візит оцей чекали дорослі й малі. Олександр Іванович, здоровенькі були! А ну посмакуйте місцевого продукту! Раді бачити знову вас у Красному! Куме, я думаю, що ми не відмовимось, тому що... Аж два обуряк 16? Чого це було? Що? А, оце ж ви оце недавно корибу прикупили. Ой, купив, яка зорька. А, так, а скільки вона молока дає? Куме, моя корівка дає 20 літрів молока. 20 літрів? Прикинь, 20 літрів. Ну, це ви що? Ого, так а що ви зім робите, що 20 літрів? Що? 10 літрів. 10 літрів лишаю собі. О, ага. А 15 продаю. Куме, а я спеціально перед цим приїздом до Красного похудав на 10 кілограм. О, куме, та Господь з вами, ви що? Так а для чого? Куме, так хто ж у Красне із своїм салом їздить? Ой, куме, я тобі скажу, оце роботи повно, бджоли, оце медогонка. І начебто і проблеми, але ж це не проблема. А що? Проблема в мене одна. Яка, куме? Ну, куме, з жінками, ну не везе мені, жінками, хоч ти оце, хоч ти оце, ото убийця не везе жінка. Що не одружуся ніяк? Ніяк не одружуся. Куме, ну так ти свою камуфляжну сітку зняв би, так може хоч у лице б узнавали, ну. Ой, куме, куме, ти уявляєш? Учора 3 години шукав у своєї дружини точку G. Куме, куме, хай Бог милий, ви що? 3 години шукали і що, знайшли? Знайшов! Знайшов! Виявилося, що точка G у її сестри Свєтки. Ого, куме, так у вас своя пасіка. А як ви, куме? Куме, а ви мед продаєте? Так, я продаю, куме. А по скільки, куме? Ну, куме, як по скільки? Ну, той. Для вас, так, 200 гривень за літр. 200 гривень? Да, шо? Куме, так а чо так дорого? Так, куме, ви шо? Так, бджоли його собирають, попробуй його це насобирати, цей мед. 200 гривень? Куме, в мене таке впечатлення, що у вас мед тікав от погоні, ще й отстрелювався. Куме, а? Ти подиви, який стакан. Так, куме, ви що, смієте чи що? Який це стакан? Куме, це ваза. Куме, хватить тобі тут умнічать, ваза, ваза. Подиви, який стакан, наливай. Ого, куме, а що ви варите? Ха, куме, ви що? Подивіться, он, щука, окунь, судак он плаває, ви що, оху варю, оху. Оху? Да, да. Ого, куме, а... Чуєте? Ану, розкажіть! Рецепт розкажіть! Ні, куме, чуєте? Рецепт я вам розкажу у наступній передачі, а зараз на те попробуйте. Куме, а? Я оце ще раз погоджуюся з цією тезою, що кожна жінка – це пилка! Куме, а у мене от така от дрібна, що навіть... І ще її лобзик. Олександр Іванович, так у вас своя пасіка, а? Свої бджоли. Тоже, так а цей, а, ну, мед носять. Знаєте, хлопці, бджоли хороші. О, ну меду поки що немає. Але сусіда Вітю вже тричі покусали. А, мабуть, Вітю Магната. Привіт, Магнату. Куме, ви відгадуєте всі мої бажання. Та ви що, куме, правда? Так може, ще по чарці? Боже, куме, ну як це у вас виходить? Куме, а в мене до рецепта вашої ухи є рецепт хороших квашених огірків. О, а ну ж. Дивіться, берете
кілограм огірків, берете цибуль, берете пляшку горілки, мене і починаємо квасити. Так пішли! Куме, куме, а де ти був? Так, куме, бігав, куме. Бігав? Ага. Чого? А чого шиявся в помаді? Куме, не втік. Ой, куме, от не знаю, взагалі не знаю, дивись, я пахаю як віл. Їм як свиня. Томлюсь як собака. Не підкажеш, що мені робити? Ні, куме, не підскажу. І знаєш його? Куме, ну я ж не ветеринар, ну. Куме, от ти поросятко держав, да? Да? От таке поросятко. Ти скажи, це твоє поросятко? Так, куме, ну а як? Ну а чи є ж? Ну, куме, так ти мені розкажи, чим ти оте своїх поросят годуєш? Куме, так а для чого тобі значення її годують? А я теж так хочу похудати. Чуєш, куме? А скажи, я знайти справжню жінку? Ай, куме, ви що? Ну, дивись, спочатку начнемо з тебе хвалити. Розжени коня. Ага. Ого, такий, ну, ну, тоді, куме, підпали хату. А тоді, куме, той, ну, жди. Ой, куме, чуєте? А ну це розкажіть мені, знаєте що? Як ото діла обстоять із коронавірусом, чуєте? На, ти попробуйте. Куме, знаєш, дзвонив кум. Откуда? Каже, в селі одна маска. Ага. І та маска у сварщика. А сьогодні, каже, очередь голови сільської ради. Куме, а я давно вас хотів спитати. А. От ви мені розкажіть, чому пасічник, коли качають мед, завжди одягають отаку от сітку? Куме, та ви шо? Його ж як бджоли впізнають. Ага. Куме, йому ж капець, не шо? О, куме, а? У вас новий годинник. Ай, куме, ви шо? Да, у цей. У циган виграв, куме. Ого! А як вам це вдалося? Куме, як? Я їм квартиру, а вони мені часи. Ой, чуєте, куме? Ну? А давайте, знаєте що? Давайте устроїмо праздник, давайте. Куме, давайте. От дивіться, я приготовлю. Ага. Я приготовлю. Ага. А ви цей, а ви... А я прийду. Куме, куме, глянь, наші водки виставили в інстаграмі. Так, ми почекай. Не в інстаграмі. А що, а де? Ну, у Інтерполі. О, куме, я бачу, ви такий задоволений, як справи? Ой, куме, лучше не придумаєш. Ти що? Та оце ж розпаювали землю недавно. Ага, ага, ага. Так, 3 гектари прикупив землі. На весну розпахаю, засію. 3 гектари? 3 гектари, куме. Хазяїн. Хазяїн, куме, ти що? Я й бачу, куме, що кінь у вас за клунею знов повісився. Несе Галя воду, ой, корови словниця, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. А за нею Іванко, як барвінок в'ється.